безкорисливо робити добро покликані волонтери. Цю надскладну місію несуть обрані, які своїм прикладом навчають інших справ милосердя. Волонтерство – це для мене вже як хобі, тому що, як вчила моя мама, треба постійно допомагати кожній людині, незалежно, яка вона є і якого вона віку. Ну, як на мене, в першу чергу, контакт з людьми іншого світу для наших дітей і вміння, скажімо, вправлятися у мові, іноземної мови, англійської в даному випадку. От, це бачення іншого світогляду, це можливість контактувати в тому числі з людиною, яка бачила світ. Волонтерство – це коли ми допомагаємо один одному, як в повсякденному житті, так і, власне, в таких випадках, як сьогоднішній. І це дуже приємно робити саме такі справи. Класно, що є люди, які займаються волонтерством і є, ну, можливо, не дуже добре, але є для кого це робити. Принаймні, в нашій країні є велика кількість людей, які потребують нашої допомоги. І слава Богу, що, ну, є ті небайдужі, хто задумується про цю необхідність і роблять це для того, щоб це реалізувати. Саме небайдужі люди напередодні зимових свят згуртовуються для того, щоб зігріти серця найменших лучан, які, як ніхто інший, потребують нашої уваги та любові. Акція має вже живу історію, це вже 11 рік, у нас на Волині триває, і з кожним роком все більше і більше долучаються не тільки молодь, а й люди вже із старшого віку, які вони себе згадують в дитинстві. І приємно, що і молодь, і діти, вони формують подарунки вже там від своєї душі. Святий Миколай, ми вважаємо, що це один з наших. Він теж був бородатий, любив їздити і теж любив дітей. На базі наукової бібліотеки імені Олени Пчілки працює фабрика Святого Миколая, де усі охочі долучаються до благодійності. Тут не лише готують подарунки, але й проводять розважальні заходи. Читають казки, співають новорічних пісень та навчають інших дітей, як самостійно виготовити святковий подарунок. Це називається композиція живих квітів. Так як я працюю в цій сфері, ну, я не одну коробочку роблю. В домашніх умовах головне мати матеріали. Коробочки ми самі робимо, оазис купляємо і квіточки теж купили для майстер-класу. Це все купляється і можна зробити вдома. Мабуть, найбільше позитиву у дітей викликала казка, яку читали українські зірки. Опісля усі малята отримали смачні та корисні подарунки від Миколая. «Руки вгору, казкова поліція, ви заарештовані!» – вигукнув Бровко Барбосович. Ізландій та баба Сестуха вмить перестали крутитися, гепнулись на землю і сіли з піднятими догори руками. Посіпака перекинувся з голови на ноги, сів і теж підняв руки. Бровко Барбосович по черзі начепив їм наручники. Тоді відчинив чарівним ключем клітку, випустив звідти ковалів щастя і натомість посадив у клітку бабу Свистуху, Зландія і Посіпаху. І знову замкнув клітку чарівним ключем. Не тільки дорослі допомагають готувати свято для малечі, але й самі діти організовують ярмарок солодощів для того, щоб зібрати кошти для онкохворих дітей. Допомагав їм навіть гість із Африки, досвідчений волонтер, який прибув на Волинь із Нігерії. Волонтерство для мене дуже приємне. Я отримую задоволення, спілкуюся з дітьми, допомагаю їм, і я цим займаюся вже півтори року. Спочатку я приїхав сюди для того, щоб вчитися, але потім я зрозумів, що необхідно допомагати дітям і працювати з ними. Сьогодні я підбадьорюю дітей, як правильно продавати, як просити і робити знижки для того, щоб гарно купити товар і гарно його продати. І просто допомагаю дітям, підбадьорюючи їх. Я радуюсь тим, що наші дітки знають, що потрібно допомагати, що таке допомога і що таке бути волонтером і робити, дарувати діткам щастя і радість. Я готувала торт, мені допомагала мама. Я готувала горішки і кексики. У нас в школі свято, адже ми влаштували ярмарок, де кожен може придбати солодощі і допомогти онкохворим дітям. І зараз у нас дуже важка ситуація в Україні, і ми потрібні, і ми повинні всім допомагати і дітям, і всім. Школярі не лише отримують знання, але й вчаться допомагати іншим, власноруч створюючи свято. Я б хотіла побажати щастя, здоров'я, щоб в Україні був мир, щоб все було добре, мир, достаток. Бажаю всім щастя, любові і всього найкращого. В першу чергу здоров'я,
здоров'я і, я не знаю, благополуччя фінансового і взагалі людського. Вся команда фабрики Святого Миколая спільно з захисником міста Луцька першочергово вітає вас з новорічними святами. І, як кажуть, діти вірять Святого Миколая. Ми віримо в дітей, тому що давайте разом об'єднаємось і подаримо свято для наших дітей. Вітаю всіх вас, друзі, з наступаючими новорічно-різдвяними святами. Звичайно, вам як гарних святкувань, так і здорового, щасливого, приємного, солодкого Нового року і мирного, головне для нас усіх. Я бажаю жителям Луцька і всім українцям всього найкращого і просто успіху у всьому, що вони починають і роблять. Це хочу привітати всіх лучан з прийдешнім святом. Малечі я би побажав міцного здоров'я, гарних оцінок і щоб постійно слухалися батьків. Я все бачу. Старшеньким ж, особливо батькам, я хочу побажати міцного терпіння і залізних нервів, бо з дітьми вони потрібні.